Дорогі співвітчизники, ми святкуємо сьогодні велике свято Різдва Христова. І Владика Володимир сказав про це словами Святого Писання. Дійсно, це свято дає всім нам надію, дає віру в майбутнє. Народжується Христос. І в цей день я хотів би побажати нашій державі миру, спокою і Божої благодаті. А українському народові, кожній родині побажати щастя і добробуту. Христос народжується! Дозвольте, Владико, вручити вам предмети для причастя, які виготовлені українськими майстрами, і хай вони допомагають людям і в вашому служінні.